Уранці передусім перевірте, чи немає у вас під ліжком слона. Немає? Не зневіряйтеся. Коли-небудь ви його там обов'язково побачите. Слони усюди – і вдома, і в офісі, і в музеї-кав'ярні. Захоплення колекціонувати фігурки слонів з'явилося у Ігоря Байдака 30 років тому, коли він служив на Тихоокеанському флоті в бригаді розвідки. Перший експонат подарували батьки-похресниці перед черговим рейсом. Він став оберегом для моряка. Моїм талісманом став ось цей мій улюбленець, маленький, залізний, чорненький слоник. І з тих пір цей слоник був на Гаваях, на Філіппінах, в районі Нової Зеландії. Стояв над Маріанською впадиною, поки я там купався. Маршалові острови, він бачив Сан-Дієго, цілий світ бачив. Завжди приносив мені удачу. Нині колекція слонів Ігоря Байдака налічує 2000 експонатів. Це і різноманітні фігурки, поштові марки, посуд, прикраси, монети, книги та хендмейди з зображенням цих тварин. Якийсь колекціонер сам придбав, а якісь подарували друзі та знайомі. Я був в понад 40 країнах світу, і при найменшій можливості я відразу йду в маленькі антикварні магазини, в якісь блошині ринки слонів. Багато в чому можна в них повчитися. Це щирість, відкритість, доброта, це велич. Вони все життя пам'ятають добро. Це один з тих елементів, який об'єднує і родину, і друзів. Колекціонування слоників вже стало нашою родинною, колективною справою цілого кола хмельничан. Я думаю, що якісь африканці були б дуже здивовані, що стільки людей в Хмельницькому люблять слоників. Колекціонер не прихильник тримати експонати вдома і тішитися ними одноосібно. Він завжди мріяв, щоб його колекцією милувалися якомога більше людей. Так в родині Байдаків народилася ідея створення невеличкого музею-кав'ярні в одному із затишних старовинних двориків. Люда мріяла про кафе. Я мріяв про музей слоників. І ці дві мрії, коли склалися, вийшло кав'ярня, музей слоників. Він мене настільки надихнув, що зараз я також є колекціонером. У нас кав'ярня, яка дає змогу відкрити цілий світ слонів. Для мене це справа, напевне, дуже важлива, тому що люди стають добрішими, вони приходять сюди, насолоджуються горнятком кави і спілкуються із слониками. Слоник бажань. Мій улюблений експонат у нашій колекції. Людина без мрії, як метелик без крил, а слоники допомагають здійснювати бажання.